Шишкін Петро Власович, Боцман Андрій Андрійович, Островерх Микола Михайлович, Тихонюк Микола Андрійович, партизан Великої Вітчизняної війни, учасник бойових дій, Подсосонний Іван Микитович та інші ветерани продовжують святкову ходу воїни-інтернаціоналісти, які виконували свій обов'язок у Афганістані. А зараз перед вами київський балет «На ходулях» продюсерського центру Володимира Гришка, фіналісти російського телепроєкту «Минута слави». Урочистим маршем крокує гордість та прикраса нашого міста. Муніципальний духовний оркестр культурно-мистецького комплексу «Академ» під керівництвом Олена Бойка. Thank you.
Паренка Володимир Іванович. У цьому році ювілей підприємству виконується 35 років. Спеціалізоване комунальне підприємство «Бориспіль Пандус», засноване рішенням Бориспільської міської ради 24 лютого 2000 року. Підприємство займається технічним обслуговуванням та ремонтом ліфтів. Мрія підприємства – відремонтувати офісне приміщення. Бориспільська філія по експлуатації газового господарства надає послуги з газопостачання населенню та підприємствам міста Бориспіль, Бориспільського району і садовим товариствам мікрорайону Осокорки міста Київ. Під керівництвом Юрія Вікторовича Кучера сумлінно працює працівників. Зустрічаємо представників Бориспільської центральної стаціонарні відділення на 510 ліжок. Амбулаторна поліклінічна частина виконує 1898 відвідувань за зміну. До складу лікарні входить 5 сільських дільничних лікарень, 13 сільських медичних амбулаторій та 17 ФАПів. Майже в кожному селі району можна отримати кваліфіковану медичну допомогу. Спеціальну медичну допомогу надають біля 300 лікарів. Медики Бориспільщини, які намагаються йти в ногу з часом, освоюють нові технології та методи лікування хворих. Мріють побудувати новий лікувальний корпус лікарні та відкрити нові вузькоспеціалізовані відділення, щоб якнайкраще важливість та значимість професії провізора і фармацевта в суспільстві постійно зростає. Наступними крокують «Укртелеком». Провідним оператором електронного зв'язку в місті Борисполі та Бориспільському районі є цех телекомунікаційних послуг номер 6 Київської обласної філії публічного акціонерного товариства «Укртелеком». На даний час ТТП номер 6 має понад 22,5 тисячі абонентів фіксованого зв'язку, більше 3,5 тисяч абонентів сіткісного інтернету та 7 тисяч абонентів провідного мови. Чистою питною водою.
Наступними крокують представники компанії Farmex Group. Компанія Farmex Group пишається тим, що вносить і свій вклад зростання добробуту міста, підвищення цього іміджу не тільки в Україні, але й на міжнародному рівні. Ми усвідомлюємо свою відповідальність перед кожним мешканцем Борисполя та маємо чудові партнерські стосунки з місцевою владою. Зокрема, щодо забезпечення населення України доступними, сучасними лікарськими засобами європейської якості. Компанія Farmex завжди була соціально спрямованим виробником. Як приклад, впровадження цього напрямку є те, що біля половини наших працівників – це мешканці Борисполя. Багато з них – це молоді люди, яким в недалекому майбутньому визначити розвиток нашого міста, вітчизняної фармацевтичної промисловості та долю країни в цілому. Від імені керівництва компанії і міжнародного колективу привіт найщиріші привітання зі святом – День міста. Звичаємо наступних учасників святкової ходи – приватне акціонерне товариство «Альба Україна». Найбільший український спеціалізований дистриб'ютор, який пропонує широкий асортимент медичних препаратів і товарів медичного призначення. Компанія була заснована 29 вересня 1993 року. На початку роботи компанія нараховувала 30 працівників, а на сьогоднішній день в компанії працює понад 1200 співробітників. Ось до трибуни наближається колона приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація». За 10 років воно виросло у велику будівельну компанію, яка будує по всій Україні сучасні, витончені, складні об'єкти соціально-культурного призначення, торгові комплекси, житлові будинки. Очолює компанію «Заслужений будівельник України», кавалер ордену за послуги третього ступеня Володимир Ілліч Шалімов. У своїй роботі він спирається на висококласних спеціалістів, які працюють сьогодні у святковій колоні. Бориспільська філія комплекс «Агромарс» – багатопрофільний виробничий комплекс, до складу якого входить завод по виробництву високоякісних комбікормів для всіх видів птиці, свиней, великої рогатої худоби і риб. Мета підприємства – розвивати діяльність заводу для закріплення лідерських позицій на аграрному ринку України. Наступними крокують колоною представники міжнародного аеропорту Бориспіль. Столичний аеропорт – це візитна картка країни. Головного аеропорту України 50 національних та зарубіжних авіакомпаній здійснюють рейси за понад 100 регулярними маршрутами. Міжнародний аеропорт Бориспіль є найбільшим та найпотужнішим в країні. Лише в 2010 році обслужили 6,7 мільйона пасажирів. В основу операційного управління інфраструктури аеропорту нині покладено міжнародні стандарти обслуговування пасажирів та забезпечення безпеки на повітряному транспорті. У вересні минулого року ввели в експлуатацію терміналу F. Нині з нього здійснюється понад 70% міжнародних перевезень. Наступним визначним етапом буде введення в експлуатацію терміналу D. Створення належного рівня сервісу в аеропорту – це перший крок до змін у сфері сервісу в Україні загалом. Сподіваємося, це дозволить відкрити Україну світу. Нову Україну! Податківців місця.
міста Борисполя. Від результатів їх роботи значною мірою залежить добробут пенсіонерів, матеріальне забезпечення інвалідів, дітей, вчителів, лікарів, усіх, перед ким держава має зобов'язання. За 8 місяців 2011 року працівники Державної податкової інспекції забезпечили рекордні суми надходжень. Так, до загального фонду державного бюджету надійшло 599 мільйонів 154 тисячі гривень. Це свідчить.